дня! Вас вітає наймолодша представниця не дуже великої, але дуже дружньої родини Мігдів з мальовничого села Грушівка, що на Первомайщині. І складається моя сім'я з мами Наталі та тата Сергія, з тітки Тетяни і дядька Миколи, старшого брата Валентина та ще з бабусі і дідуся. Мій дід Сашко і бабуся Віра дуже працьовиті. Вони доглядають велике господарство. Як каже бабуся, годують нас, дармоїдів. А ще у бабусі і дідуся є чудові друзі, так звані куми. Мій тато займається бізнесом та приносить у родину гроші. А мама доглядає нас, веде здоровий спосіб життя. А ще постійно пліткує з подругами. Ну це бабуся так каже. А якби в мене запитали, з якою стравою я порівняла свою родину, то впевнено скажу – сало з перцем. Ось цьому ви зараз переконайтесь. Кумасіна, та дайте ж допоможу. А, куме, ми якраз вчасно. Кумасю, та ви ніби з курорту приїхали, такі важкі сумки привезли. Ой, та які там курорти? Це ж я в гості до донечки в місто їздила. Та гостинці вже їй завезла. І картопельки, і бурячка, і всякого збіжжя з городу. А ще ж кабанчика закололи. Та я ж їм і сальця, і м'ястя свіженького завезла. А назад ото так, банки порожні від консервації везу. Ой, кумасю, та я ж до вас прийшов того. Чого того? Прийшов кум до куми, кума гречку поле. Добре, кум, ти що прийшов, і поїхав поле. Добре, кумо, що прийшов, і поїхав поле. Мій поїхав поле, поле жито жати. А ми підемо з тобою, куме, вечеряти. А ми підемо з тобою, куме, вечеряти. Ой, кучі-кучі-ко, ти голодший. Я кумася пероса, добра жінка родила. Я кумася пероса, добра жінка родила. Я ж вам ось що хочу розказати. Була ж я оце в донечки, а в неї, ви знаєте, золотий чоловік. Все ж їй допомагає, і сміття винесе, і до магазину піде, і діточок садочка забере. А синок же ж мій бідолашний, ох же ж йому й не пощастило. Тільки-но він прийде з роботи, та хочеш трішечки відпочити. Тільки він зайде до хати, а дружина одразу йому то сміття винесе, то до магазину піде, то дітей з садочка забери. Сама ж чуєте, куме, нічого не хоче робити. Ох, і невісточку ж я маю. А я тільки на подвір'я, а ви вже про мене згадуєте. Ну ні на мить не забуваєте. Добрий день, дядько. Знаєте, я вас теж дуже люблю. Ой, доню, а ти вже вдома. А як це ти не в сусідів, та кісточки мої не перемиваєте, га? А в нас миючі засоби скінчились. Ось я і вдома. А у вас, бачу, гість на подвір'ї, доки батько в полі. Ой, доню, та тут тако кум, знаєш, ішов. Та допоміг мені сумку донести. І взагалі-то це не твоя справа. І не пхай ото свого хуторлявого носа не в свої справи. Взагалі-то у мене модельна зовнішність. І вашому сину це подобається. Боже мій, теж мені модель. Та ти своїм здоровим харчуванням мого ж синочка скоро в могилу заженеш. А він же ж у мене з дитинства приучений до натурального продукту. До українського снікерсу, до м'якенького, біленького, пахучого. Сала! Скільки раз я вам казала, я вегетаріанка і не буду їсти. Тобі
собі подібних. Свинини. Дівчата, та годі вам вже вгамуйтеся. А я оце думаю, куме, чого це ви прийшли? Знов прийшов до нас невчасно, зайнялась війна драма. Чом ти, донька, та клята, все, що ти, як рідна мама. Свекруха, люди, затуляйте вуха, говорить з тобою мука, дорога моя свекруха. Кумасю, та як до вас прийшов того? Ну, чого? Та через вашу сварку я забувся, з чого я прийшов. А, так мені ж дружина попросила у вас свіженького сальця. Ой, куме, та чого ж ви мовчали й досі? Ми ж кабанчика закололи. А ви ж знаєте нас, яке сало? Посмажене соломкою, м'якесеньке, пахуче, найкраще сало в селі. А ну, онучку, давай рекламу. О, ти, що наймення і прізвище сало. О, ти, що недавно ще й бігло, й скакало. О, ти, що ще вчора і рохкало, й рило, що хвостиком куцим бездумно крутило. О, ти, що іменник середнього роду, о, ти, що в харчах не утратило моду, о, ти на долоню або на п'ять пальців, о, ти, що міняйся в шкварках і в смальці, ти вудже не дим, то плене вогнем, і шкіркою вкрите, неначе брилем. О, ти, без паперу, білюський пломбір, о, ти, що на тобі зриває кіт зір, ти купане в солі, ти щедро солене, о, ти, поперчине і почесничине, о, ти, дуже давнє і вічно класичне, о, ти, найрідніше і патріотичне, о, ти, що спокійно лягаєш під ніж, о, ти, що людина від тебе сильніш. Хтось бреше, що ти у нас холестеринне, ти бідне, у наших хворобах невинне. О, ти, що кохають тебе хлібороби, прем'єри й поети, свої і заброди. Поставимо ж, браття, шмат сала на салі. Народ, сало, їстоньки, не перестань. Доброго дня, родина. Ой, добрий день, сину. Ну що там, мамо, бізнес процвітає? А як? Та ще й з рекламою. А, з рекламою, так. Ну що там, синко, ти дивишся з бабусею в долі? Ну так. А нас годувати сьогодні хтось буде? Ой, синку, а я ж лише з міста приїхала, та не встигла ж нічого наварити. Мамо, не хвилюйтеся, у мене завжди на поготові коронна страва нашої родини. Це сало по вашому ексклюзивному рецепту. Беремо шматок сала, кладемо його в морозилочку на деякий час, дістаємо, ріжемо тонесенькими шматочками, кладемо на чорний хлібець, притрушуємо перчиком і часничком, дістаємо солоний огірочок і смакота. О, мамо, що ж ти, я всім розповіла наш сімейний секрет? Ой, доню, та не переживай. Я ж і не думала, що ти користуєшся моїм рецептом. Ну, от і гаразд. Налівши і клад, це коли у родині лад.
Я молю тебе, Боже, за родину свою. Хай ніщо не тривожить нашу щиру сім'ю. Хай здорові всі будуть, кожен день, кожен час. Щиро дякую, Боже, за тепло у серцях, що образи спроможні забувати за так. Що могли зрозуміти один одного так, ніби разом, натхненно, ми будуємо так. Я молю тебе, Боже, омина хай біда нашу хату, і серце хай буде сповна, дім – то сховище наше, ми – найкраща сім'я. Об'єднай нас ще більше, дай нам вічне життя.